Ізюм – це місто, яке дуже сильно постраждало від бойових дій. Тут був шалений вплив і дуже великі руйнування. Окрім того, тут є велика доля приватного сектору. І наразі тут спостерігається дуже велика кількість людей, які потребують допомоги. Жуйка, потім труби, потім витяжка, труба. Вон, дивіться. В те время, як нас ото бомбили, ми на кирпиченках готовили, не мерзли, не топили, ніде нічого. На кирпиченках на дворі топили. А це велика помощ нам. Це не якісь одноразові такі засоби, які вийдуть з ладу вже через певний час. Це надійні системи, які слугуватимуть людям дуже довго. Водночас вони виготовлені так, щоб бути максимально ергономічними. Тобто, якщо ви подивитесь на їх конструкцію, ви побачите, що там є спеціальний отвір для приготування їжі. Тобто, можна встановити посуд спеціальний. Водночас його можна закривати і використовувати просто як обігрівальний апарат. Це, звісно, краще. Якщо газ є, то вона нам не потрібна була. А якщо газу не буде, тоді що я буду робити? Це тільки вона і спасе нас. Місто Ізюм знаходиться поруч з лінією фронту. Бувають всякі ситуації, таке можливо, що не буде і світла, не буде газу. Ну, всякі аварійні ситуації можуть бути. І ці буржуйки завжди будуть в пригоді, якщо станеться таке, що не буде цих видів опалення. Багажник не по это. Да, пока.